Всім привіт! Мене звати Богдан, ви на каналі Горіхова плантація. Хочу вам розповісти про мій горіхоплідний сад. Взимку 2018 року я вступив в Українську горіхову асоціацію, яка мені дуже багато чого дала. От прямо дуже. Я задоволений, це був ідеальний крок. Я відвідав на протязі року 3 конференції. Дуже багато інформації, звідтіль я підчеркнув для себе. Скажімо так, до самої посадки саду я підійшов доволі грамотно. Ви знаєте, грамотно. Адже, що каже навіть статистика, із 1296 дерев, майже 1300 дерев, випало тільки 4 дерева. От. Всі інші прийнялись, розвиваються. Ті, що в 2018 році були висаджені, вони зараз висотою вже біля 3,5-4 метрів. Вони в цьому році дали перший врожай. Невеличкий, але врожай. Я хоча б побачив, яка різниця між деякими селекціями. І я дуже задоволений, чесно кажучи. І я зараз навіть крокую цим бізнесом. Впевнено, дай Боже, щоб закінчилась війна, але в плані теорії і навіть вже практики по садівництву все дуже добре виходить. І я вважаю, що я можу чимось поділитись з іншими молодими фермерами. Тобто, адже це наше ком'юніті горіховодське, це дуже дружна структура. Адже ми не конкуренти, ми всі колеги, які робимо світ краще. І так, по кількості дерев. Перша черга була, це всього-навсього 56 дерев. Вони були висаджені 28 дерев восени 2018 року. Це саджанці молдавської селекції, і з Молдови приїхали до нас сюди. Я дещо переживав із-за районування. Тобто ми тут північніше знаходимося від того розплідника з Молдови, десь близько 100 кілометрів. Я переживав, правда, але марно, все нормально. Ті показники, які заявляли селекціонери в цих сортах, вони виявились 100% правдивими. Садили ми їх аж в грудні. Вони приїхали восени, там на таможні затримались. В грудні ми висадили в сніг, трохи підмерзшу землю. Власне, із-за цього і було переживання. Весною ми інших 28 штук посадили. Я порівнював, що краще. Тобто осіння посадка чи весною. Перші 2 роки мені просто вважалося, що це осіння посадка набагато крутіша. Але вже пройшло повних ось 4 роки, і різниця ніяка. Прямо ніяка. Це хіба що, якщо поставити собі за задачу доказати, що осінь круче, а весною гірше, з таким чином натягнутий за вуха можна щось там придумати. Але от по практиці в мене все нормально вийшло. Потім в 2019 році ми висадили ще близько 200 дерев, 2 випало, і то їх нам подарували безкоштовно, тобто велика партія там була, і 2 штуки нам подарували, якась акція була. Дароване, як то кажуть. Висадили, все добре, і земля наша скінчилася. Тобто у нас було 3,3 гектари, ми думали, гадали, як би розширити, воно не виходило. І тут назустріч нам пішов наш місцевий фермер, в першу чергу дякуючи Богу, що він нам дав всім розум, і ми з ним скористалися, ми домовились, і в нас додалось ще 8 гектарів землі. І потім, ще 3 додалось. Тобто ще 3 додалось. Це наших були, але просто у нас було в одному місці, в другому місці, а посерединки якби чужа. І ми вирішили так
чого б і ні, все поле робимо. І ми поїхали на конференцію якусь чергову в Києві, і там познайомились з українським селекціонером. І ми у них ризикнули, купили майже 1000 саджанців. Ми висадили. Було переживання, адже щодо молдавської селекції, молдавського розплідника у нас вже була впевненість, воно все показало результати. Чомусь ми так от на півшляху вирішили ризикнути і підтримувати своїх. І купили. Ну і що можу сказати? І з 1000 саджанців випало тільки 2. Тобто всього у нас в полі висаджено, не в полі, а в саду у нас висаджено 1296 грецьких горіхів. Із них випало тільки 4 дерева. Тобто у нас це вийшло 0,02%. Ну, тобто результат дуже крутий. Дуже крутий. От грецький горіх це моє. Фундук, от ні. От з фундуком проблеми. А грецький горіх крута штука, це я прям його обожнюю. Він молодець. Ну і ми нічого, так нормально потрудилися. От. То на сьогоднішній день у нас 15 гектар і 1300 грецьких горіхів. Про саму посадку, як ми це робили, в принципі, в інтернеті дуже багато інформації. Вона вся, 99,9 із них, вона вся адекватна, вона вся базова, вона вся з ще радянських підручників. Вона безліч разів була підкріплена практикантами, такими як Кіктенко, Юков. Я думаю, в наступному відео я розповім про саму посадку крок, про задернення чи чорний пар. Ми просто робили чорний пар декілька років, а в цьому році ми засіяли травою, все косимо. Потім я розповім про селекції горіхів, який у нас тут представлений. І так як в цьому році у нас вже був невеличкий врожай, можна так мінімально, але пофантазувати, яка селекція більш врожайніша, більш смачна, естетична, хоча вона вся крута, але про це можна буде порозмовляти. Але це буде в наступних відео. В цьому коротенькому відео я вирішив взагалі розповісти про те, як ми цим загралися, звідки ми брали інформацію і скільки ж у нас всього є. Тому що в інтернеті купа експертів, які розповідають все, як робити. Там і вони і винороби, вони і там горіховоди, і табак вони вирощують. Просто там експерти на всі руки майстри, а потім по факту у них просто дачка там 2 сотки. Там 3 куща винограду, 1 горіх росте, та 3 куща махорки вони вирощують. Але в інтернеті розвалюють всіх. То я вирішив показати і розповісти про наш садок, який от за мною, це 3-річка, за мною це 3-річка знаходиться. То вирішив розповісти про садок, показати його, і щоб уже наступні відео, вони вам здавалися більш справжніми. Ось наш сад. І в нас виходить. Я хочу, щоб таких садів з'являлося сотні, тисячі в Україні. Я хочу, щоб у нас з'являлися трейдери круті, типу як у класичних фермерів. У них там є і кернели, і нібулони, і астарти, і прометеї, і просто одеські порти. У них прямо от з збутом немає проблем. У них є проблема тільки виростити, так, теж якби проблемка є, виростити, дочекатись правильної ціни. У нас ще не сформований ринок. А для того, щоб він нормально сформувався, саме сортовим горіхом, треба, щоб таких садів у нас в Україні були сотні, а то й тисячі. І тоді у нас з'являться нормальні, може нормальні десь є трейдери, але я поки що не знаходив такі, щоб серйозні, щоб зайшов на сайт, а там була чітка інформація, чітка ціна, чіткі гости. Все, ти зайшов, ти все перевірив без дзвінка, просто написав, уточнив, продав і радуйся. То для цього, щоб таке було, таких як я,
мої колеги, нас має бути більше і більше. Так що, до зустрічі!